У Настасові знайшли мертвим 50-річного чоловіка. Проте житель села помер не в тому місці, де його знайшли. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив начальник Нацполіції області Сергій Зюбаненко. У повідомленні йдеться, що слідчі з'ясували, що чоловік помер на території агропідприємства, де він працював. Воно розташоване неподалік від місця, де знайшли тіло. Поліцейські внесли інформацію до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України – вбивство. Максимальне покарання за цією статтею – 15 років ув'язнення, повідомили в прес-службі Нацполіції області. Також слідчі першого відділення поліції Тернополя розпочали ще одне кримінальне провадження за частиною 3 статті 297 Кримінального кодексу «Наруга над тілом». Санкція статті передбачає ув'язнення до 7 років. Ми побували в Настасові, ось що розповіли місцеві жителі. Знаю, що працював, будівельником був, робив, ну, ходив по людях, людям допомагав, а в селі була колега. Помер, а що, не знаю навіть через що і як помер. Я чув, але видіти не видів. А що чув? Ну, що у фірмі знайшли. А далі я не знаю. Я там не роблю. Староста Настасова Дарія Блищак коментувати смерть односельця на камеру не захотіла. Телефоном жінка сказала таке. А я що знаю про цей випадок? Я що там була присутня? А мені нічого абсолютно невідомо. Абсолютно. Ні одне слово невідоме мені. Про цей випадок то я не знала нічого. Людей в магазині почула, що Вітька Гудніцький помер. Угу. А де що, я не знала нічого. Абсолютно. Ви думаєте, що староста все знає? В інтересах слідства в компанії ситуацію не коментують. Тетяна Панченко, Тарас Бурик, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.